Танцюючий ураган. В репертуарі Коломийського театру відтепер є ще одна дитяча вистава. Написав та зрежисував театральну історію Богдан Базилевич, а ще також працював над музичним оформленням постановки. Танцюючий ураган – це фантастична історія про користь та небезпеку електричного струму. Вистава для діток насичена музикою, танцями, піснями та важливою інформацією. В репертуарі в театру у нас є дві вистави «Підступний сірничок» Світфор Моргайко, і це такі тематичні, там одна протипожежна безпека, друга правила дорожнього руху. І я прийшла така ідея, чому не зробити для дітей повчальну виставу, як поводитися правильно з електроприладами. Якщо тобі дороге життя своє, то до електрики не влад, бо уб'є. Я вже півроку останніх живу цією виставою, щоб цікаво донести до дітей, що вона повчальна, що діти щось для себе можуть хороше взяти. Вистава мені дуже сподобалась. Вона була класна. Дуже сподобалась вистава, така поучальна для дітей, дуже корисна. Сучасне, нове, ну і дуже гарно зіграно, дуже, дуже сподобалося. І якщо хочеш танцювати, то танцюй, і кожну мить життя свого цінуй. Не нехтуй правилами електричної безпеки, то на ліки не будеш вибивати чеки. Я правду кажу?